Pinterest для Etsy та маркетплейсів для ваших сайтів. Три Pinterest-тренди, які зросли у пошуку, які допоможуть вам продавати ваші товари за кордон, навіть якщо ви не робите ці товари. Що робити на Pinterest? Вітаю вас, друзі, з вами Прохорівська Світлана. І щороку на Pinterest на 2024 рік також є безліч різноманітних передбачень. Я хочу звернути вашу увагу на три Pinterest-тренди, на три важливих передбачення і подивимося ріст по ключовим запитам. І один із на що акцентує Pinterest, блакитна краса. І в цій блакитній красі вони звертають увагу, що в пошуку росте все, що зв'язано з мейкапом, з красою. На що звертаю я вашу увагу? Погляньте, якщо популярен мейкап, лак для нігтів, якийсь декор для жінок. Тобто, якщо ви робите будь-які аксесуари, одяг, все, що цього стосується, вони також будуть потрібні та популярні. Зверніть на це увагу. Якщо ми кажемо про популярність вашого бізнес-аккаунту, якщо ви не виробляєте ось до цього напрямку товари, ви можете сформувати дошку на Pinterest та зберігати ці піни. Або зробити дошку на Pinterest у блакитних, синіх кольорах. Зверніть на це увагу. Слідуючий момент, на що звертає Pinterest нашу увагу, це кавовий тренд. Кавовий тренд на Pinterest доволі популярний, він росте у різних-різних напрямках. Є стиль у кофі, як кавового стилю, як це вдома зробити, кавовий декор і все-все, що зв'язано з кавою, це кавові напрямки. Тобто, друзі, якщо ви не виробляєте ці товари, а прагнете збільшити охват, збільшити видимість свого Pinterest-аккаунту, подумайте, навіть якщо ви цього не робите. Все, що пов'язане з кавою, що ви можете зберігати, яку дошку зробити, і як за допомогою цієї дошки популяризувати і ваш контент. Слідуючий пункт – це весілля. Весілля, свята за кордоном також популярні. А ось на цей напрямок давайте подивимося переклад. Погляньте, будь ласка. Круте весілля – плюс 170% у пошуку. Наречена в стилі 70-х – плюс 50% у пошуку. Весільна тематика ретро – плюс 80% у пошуку. Чудовий наряд на дівич-вечірку – плюс 110% у пошуку. Ретро-декор для дівич-вечора – плюс 35% у пошуку. Друзі, роблю це відео восени. Зараз сезон весіль. Зараз сезон ось таких великих свят. Друзі, зверніть увагу. Навіть якщо ви не робите ці товари, а зробіть якусь дошку, да, яка відповідає, наприклад, весіллям. Ті товари, які ви не виробляєте, але які шукають, які дуже-дуже популярні за кордоном, наприклад, у США, ви можете зберігати і формувати таку дошку і робити ваш аккаунт більш популярним. А на цій дошці потім популяризувати ваші вироби, що ви продаєте, що ви робите. Якщо ви можете щось запропонувати до весіль, подивіться на ці ключові запити, зберіть їх собі, під відео їх опублікую, напишу. Зверніть на це увагу. Стиль ретро, так? Чудовий наряд. Люди за кордоном шукають щось цікаве, неймовірне, унікальне. І тематика весіль дуже популярна за кордоном. Ось ці тренди. Дивіться, весілля, кава та блакитна краса, вони доволі, ну скажімо так, популярні, по ним дуже багато товару, по ним легко зробити дошки, по ним легко просувати свої товари, скажімо так, допомагати просувати свої товари за допомогою цих трендів, це точніше. Друзі, якщо вам потрібна допомога по Pinterest, завантажте 500 Pinterest групових дошок для Etsy продавця, книга Pinterest «Перші кроки» для тих, хто розпочинає, як працює Pinterest, як просувати свої товари за кордон, ці дві, ну скажімо, так, книги оновлені в 2024 році. Друзі, якщо є будь-які запитання по Etsy та Pinterest, напишіть, будь ласка, під відео та подивіться мої наступні відео про Etsy та Pinterest. З вами Прохорівська Світлана. Всього вам найкращого!